Суперник Новікова по фіналу, грузинський борець Лаша Гобадзе, чемпіон світу. Свої головні титули здобував у неолімпійській ваговій категорії, але в Києві змагався в олімпійській вазі до 87 кілограмів. Переможець каже, у боротьбі рівних суперників потрібно користуватись не лише м'язами, а й розумом. У другому періоді різко зірвався, подавив його краю ковра, і він думав, що я буду за ковер його виталкувати, а в итоге я обманув і зробив перевод. Учасники турніру зазначають, що його склад був чи не найсильнішим за всю історію. Відсутність змагань через карантинні обмеження і близькість ліцензійного олімпійського турніру зібрали в столиці України 600 борців з 35 країн світу. Говоря весової категорії, де виграв Семен, 87 кілограм, було 4 чемпіони Європи і 5 призерів чемпіонату світу. І він з трьома з них зустрічався. Одержав достойну перемогу. Три сутички до фіналу Новіков виграв достроково, адже досягав різниці на свою користь у 8 балів. Борець і його тренер вважають, що це питання не лише внутрішньої впевненості, а й зовнішньої привабливості їхнього виду спорту. Якщо б, звісно, в фіналі він теж виграв, що з різницею 8 балів, було б ще краще для всіх. І так всі бачать і розуміють, що він зараз дуже серйозний конкурент за олімпійську поїздку. Коли виходжу, я завжди стараюсь закончить встречу как можно быстрее и желательно 8-0, чтобы не было никаких вопросов. Когда сделал один прием, и потом стоишь весь всю схватку, это как бы даже не придает зрелищности борьбе. Олімпійська перепустка у цій ваговій категорії в Україні вже є. Її здобув нині народний депутат Жан Белінюк, але вона не іменна. Остаточне рішення щодо кандидатури на поїздку в Токіо прийматиме тренерська рада збірної. Олександр Григоров для медіагрупи «Об'єктив».